Сьогодні, 14 січня 2018 року, в Одеській області, в селищі Крижановка, по вулиці Ярошевської, 1, сталася пожежа у житловому секторі. В 6 годин 40 хвилин поступили перші виклики на центральний пункт пожежного зв'язку про те, що весь будинок охоплений полум'ям. В 6:52, через 12 хвилин, прибули перші сили і засоби Державної пожежно-рятувальної частини номер 5 у складі двох відділень, Державної пожежно-рятувальної частини номер 4 у складі одного відділення і додатково по підвищеному номеру БІС. Один БІС були викликані цистерна із Державної пожежно-рятувальної частини номер 7. Дякуючи чітким і вмілим діям, буквально в короткий час, зараховані хвилини, було досягнення локалізації пожежі, припинення розповсюдження вогню. Сама ліквідація, повна ліквідація горіння була досягнута в 8 годині зранку. На даний час іде розбірка конструкцій і проливка дерев'яної обрішітки. Вогнем пошкоджено майно, житлову будівлю на площі 200 метрів квадратних. Загиблих та потерпілих на місці пожежі не виявлено. Іде розслідування ймовірної причини пожежі, працює експертно-дослідна лабораторія Державної служби надзвичайних ситуацій України в Одеській області. Звертаю увагу на те, що з настанням холодів з 13 січня 2018 року різко збільшилася кількість пожеж від порушення пічного палення, від замикання електромережі, а також використання відкритого вогню. Громадяни, будьте обережні, бережіть себе, своє життя і свої оселі від вогню.